Чергове слухання апеляційної скарги розпочали із клопотання адвоката Олександра Скочеляса. Захисниця Оксана Сторощук попросила суд заслухати свідка. Ми досліджували матеріали справи, там є копія нотаріальної посвідченої довіреності, виписаної саме на цю особу. Пан Скочеляс Олександр Анатолійович уповноважив саме її на супроводження цього процесу подання електронної декларації. Окрім цього, вона неодноразово була очевидцем спроб увійти до системи електронного декларування. За свідка, жінка з юридичною освітою, котра допомагала Олександру Скочелясу отримати електронний ключ для входу в систему, увійти в яку, каже депутат, він намагався майже 30 разів, проте бажаного не досяг. Це підтвердила і свідок у справі. Тож адвокат Оксана Сторощук, як і сам фігурант апеляційної скарги, попросила врахувати ці покази. Ми просимо апеляційний суд постанову суду першої інстанції скасувати, а провадження у справі закрити за відсутністю в діях Скочеляса Олександра Анатолійовича складу адміністративного правопорушення. Прошу скасувати постанову рішення суду першої інстанції і визнати мене невинним. Задовольнити мою скаргу. Не підтримав таке рішення представник прокуратури області Віталій Шістка. Зазначає, Олександр Скочеляс мав і час, і можливість подати щорічні відомості про своє майно та доходи до 1 травня. Прошу апеляційного скарги Скочеляса Олександра Анатолійовича залишити без задоволення постанову суду першої інстанції від 13 листопада. Рішення суду в апеляційній справі міського депутата Олександра Скочеляса буде проголошено завтра, 16 січня о 10-й годині. Дарина Денисенко.